Вітаю всіх! Це платформа «Аналізуй і як не стати овочем». Це наш відеопроект сумісний, я би сказала, який ми започаткували з Оксаною Мороз вдвох. І час від часу зустрічаємось і говоримо, що взагалі відбувається в інформаційному медіапросторі. І в цих відео ми намагаємось пояснити, як споживати інформацію без шкоди для здоров'я. Привіт, Оксана. Привіт, Саша, привіт всім. Не бачились ми дуже давно, і у нас накопилось багато тем. Це наше перше відео в новому році. Сподіваюсь, не останнє. У нас 5 тем, які ми з тобою підготували для цього відео, але вчора сталася авіатроща під Києвом в Броварах. Я спеціально вимкнула марафон і подивилась, що пишуть медіа із білого списку, як каже Оксана, і в телеграм-каналах. Перша заява, яку я почула від офіційної влади, це був Вадим Денисенко. Він відразу почав вмикатись на різні ефіри і казати, що я прошу не розганяти зраду і не писати дурниці про якісь теорії змов щодо того, що відбулося зранку в Броварах. Що помітила ти вчора? Ну, що він як воду дивився, тому що мене це застало вчора на зустрічах, ця новина, і я, чесно кажучи, дізналася з нею з запізненням, і коли я вже з певним лагом почала дивитися інформаційний простір, то все, що я побачила, це були теорії змови, які були звідусіль, всі говорили, що не все так однозначно, так люди не гинуть, всі стали експертами в протоколі, хто і з ким має їздити, і так далі, і так далі. Ось, але за цим всім я хочу заакцентувати увагу на 2 моменти. Дійсно, ти дуже правильно підмітила, що МВС відпрацювали і вони почали включатися і говорити, що давайте дочекаємося фактів. І другий момент, що всі б нам здалося дочікуватися бодай якихось фактів, тому що ми бачили, наприклад, що вчора відбувалося з загиблими. Тобто ДСНС, вони так само змінювали інформацію. Тобто це трагедія, це емоції. Я думаю, що немає, можливо, є, але принаймні всіх моїх знайомих і в стрічці, в Фейсбуці і реальних вчорашня ситуація дуже вибила. І потрібно розуміти, що всі ми люди, і в ДСНС люди, і всюди люди, і всі ми зможемо емоціонувати ось і помилятися. Але ми не маємо в цьому процесі допомагати розганяти інформацію, яка є неперевіреною. Як шириться інформація неперевірені і як їх підхоплюють, я, дякуючи тобі, побачила на прикладі заяви від людини, яка зветься Андрій Іларіонов. Я нагадаю, хто не знає, він був колись радником Володимира Путіна, президента Російської Федерації. Зараз він досить часто і досить давно оселився в наших інформаційних просторах українських, я маю на увазі. Я згадала, що він був експертом і співробітником Українського інституту майбутнього, який зібрав непоганих експертів, серед яких є, до речі, і Стас Асєєв, якого я дуже поважаю. І от ця людина виходить в публічний простір і робить заяву, що тільки він і тільки Володимир Володимирович Путін мають таємний план, і ось почнеться дійсно повномасштабний наступ, а не те, що було 24-го. І ось як він це сказав. В ближайшее время начинается новый этап. Этап, который называется «Большая война». Сейчас есть огромное количество признаков того, о переходе к этой новой стадии войны состоялось 15 декабря. Об этом никто нигде не писал, и это абсолютно закрытая информация. Ти знаєш, Оксана, після того, як я це почула, ти мені покидала класні ролики з Тіктока, і я потім зрозуміла для себе природу запитань від моєї мами, то що ж от зараз почнеться, і звідки Саша його чекати. А потім я побачила, як воно пішло розповзатись по всьому, його коментують інші блогери. І вчора буквально я побачила інтерв'ю нашого улюбленого Дмитро Гордона з журналістом Євгеном Кісельовим, і вони теж казали і обговорювали заяву Іларіонова. Давай почнемо тут спочатку. Ти дуже правильно сказала перше слово «колишній». Тобто ми маємо черговий приклад експерта, який колись якимось чином був дотичний до Путіна, і це означає, що через 100-500 років він отримує інформацію з перших рук, з перших вуст і так далі. Вже тут мало би виникнути дуже багато запитань, і перше з них, а звідки він це знає? Чи назвав він бодай одне джерело? Чому ми йому маємо вірити, якщо в контексті про це ніхто не говорить?
Причому я хочу звернути увагу, що він говорив не про наступи, про який прогнозували і Буданов, і про які говорили західні експерти і говорять у лютому, а він говорив про саме ці дні. І говорив він про 15 число, тобто про те, що от нібито щось ось зараз на наших очах має відбуватися. Насправді він дав старт такій черговій кампанії Росії по залякуванню. І в ній, як мінімум, зараз ми бачимо кілька вже таких складових, які чітко достатньо промальовуються і які ведуть до того, що українців знову потрібно налякати. Це типова гібридна війна Росії, на якій спеціалізується Герасимов і кампанія. Ось нічого нового немає. Можна якісь легкі паралелі перевести з лютим 2022 року, звісно, зовсім з іншою інтенсивністю, але паралелі можна перевести. І що ми маємо? Ми маємо Іларіонова, який нібито має певну експертизу і певні джерела, і ми маємо вірити йому на слово. Він кидає цю резонансну інформацію. За цю резонансну інформацію починають всі хапатися, спираючись на нього, друкувати новини і брати в нього інтерв'ю. Тобто працювати корисним ідіотом, в що хочеться вірити більше, чим те, що люди це роблять свідомо. І відразу іде такий другий шлейф. Тут вийшла стаття Медведчука, хоча Медведєв, напевно, теж щось говорив на цю тему. Але стаття Медведчука в російському виданні «Звістя». Так, який починає говорити про те, що ой-ой-ой, щось Росія таке готує, партія миру потрібна знову, і потрібно знову ж враховувати інтереси Росії і так далі. Паралельно телеграм-канали починають російські, проросійські говорити про те, що в Росії є якась таємна зброя, з якою вони вийдуть і все на світі зроблять. Напередодні цього Герасимов створив новий тип ударів по Україні, і додавши старий тип з масовими обстрілами, тобто люди вже знаходяться в такому тонусі. Напередодні вдарили по Дніпру, люди знаходяться в великому стресі. І все це відбувається на протязі кількох днів. Тобто це не випадково відбувається, це типові паттерни атаки. І далі починається все пронизуватися вниз. Тобто ми бачимо TikTok, в якому гадалка сіла, розклала карти. Під час молитви в мене таке було видіння. Дощ, темрява. І я тихенько почула слово «наступ». Все це дуже типові паттерни роботи Росії, яка знову підвищує градус нагнітання. З одного боку, нічого несподіваного. Ми очікували і попереджав і ГУР про це, що буде зараз нагнітання, і це логічно, що вони нагнітають під кожен новий напад чи якесь загострення на фронті. З іншого боку, це потрібно дивитися в контексті. І якщо про це говорить гадалка зі снів своїх у Тіктоці Іларіонов, то в мене є велика підозра, що джерело в них одне. І якість цієї інформації, вона одна. І ім'я цьому російська пропаганда і те, що потрібно росіянам для гібридної атаки. І коли зрозуміло, що в цьому контексті напруження через призму смертей в Дніпрі, ще й вчора після вчорашньої катастрофи, це не могло нас не задіти. І ми всі знаходимося, з якою ми інформаційною гігієною не були, це, звісно, по нас б'є, і ми починаємо більш емоційно на все реагувати і так далі. Але я хочу ще один важливий момент звернути увагу, що паралельно Росія не лишає своїх інформаційних операцій по розколу українців. Наприклад, мовне питання знову в нас дуже гучно лунає. Фемінітиви вийняли, прості господі, з не знаю яких підвалів, вже давно його не виймали і не дискутували, вкинули інформацію, причому вкид був дуже цікавий, тому що ця людина сама вживала фемінітиви, і тут раптом вона почала їх ганити. І нікуди не дівалося питання стосовно дискредитації військових, дискредитації волонтерів, інші питання по розколу. Тобто це все в інформаційному просторі. І ось на це ще починає йти ось ця надбудова по нагнітанню. Тобто чергове загострення інформаційної війни, Іларіонов – черговий інструмент в цій інформаційній війні. Все це відбувається ще й на фоні Давосу, тобто міжнародний фактор так само ніхто нікуди не прибирав, тому що зараз це все обговорюється. Тобто це дуже комплексна історія, в якій стабільно дві речі. Росія працює гібридно, і Росія це робить через максимально приховані інструменти. Тобто Іларіонов – це достатньо інструмент, який легалізований в нашому інформаційному просторі. У мене, до речі, під Іларіонова є козир в рукаві. Наш улюблений швець записав теж відео і сказав, що цю заяву зробила людина, цитата, «фейкометчик номер 1». Не знаю, може якось на когось подіє швець і донесе своїм таким
Я хочу просто заакцентувати увагу, що насправді, якщо проаналізувати заяву Швеця, я так само дивилася це відео, він просто зробив йому рекламу на свою аудиторію. Тобто давайте бути чесними, що інструменти вони використовуються гібридно. І якщо хтось з аудиторії Швеця не подивився Іларіонова, то після заяви і після меседжів, які сформулював Швець, це в голові людей засідає. Тобто там же ж яка думка для нагнітання, там не треба деталей. Просто, що ця інформація є, що вона буде, і далі це на людину на фоні інших подій, воно працює. Логічне запитання. Якщо ці дві людини і інші, що підхоплюють ці тези, розуміють і свідомі того, що вони роблять, то кому ж це потрібно? Чого ніхто не зупинить і рубільник не вимкне, щоб все це перекрилось? Якщо Іларіонов існує, то комусь, напевно, це потрібно. Ти знаєш, для мене це дуже таке відкрите питання, тому що ти так само на початку сказала, що він у нас там є експертом і повних інститутів і так далі. Так. І в ефіри його запрошують і так далі. І якби на мене, це просто одна з кампаній по втягуванню до нас хороших росіян, так званих, які абсолютно незрозуміло для чого потрібні і до яких о диво звертаються навіть з тим, щоб вони розробляли стратегію подальшої розвитку України після перемоги. Тобто я коли це почула від одного журналіста на радіо НВ, я от чесно схопилася за голову, тому що якщо вже до цих людей українці звертаються для того, щоб розробити стратегію України після перемоги, то вже в мене просто слів немає. Давай ще пару слів я скажу про Іларіонова, щоб не здавалось так, що наче ми там на нього все навалили свої претензії. Ця людина дійсно має якусь експертизу. Вікіпедія нам каже, що він був економічним радником. Може, він дійсно розуміється на економіці, і, напевно, якщо його запросили працювати аж в Кремль, там в 2000-х роках, то його експертиза була корисна. Я пам'ятаю на початку, як він залишив цю посаду і почав з'являтися в українському просторі, він коментував суто економічні обставини російського життя, і його судження мали право в нашому тодішньому інформаційному просторі. Для мене просто виникає запитання, чого раптом такі люди починають коментувати все. Від останнього сезону «Холостяка» до повномасштабного наступу, який буде ось-ось, і тільки вони знають цей план. Все, на цьому ми прощаємося з Іларіоновим. У нас є улюблений чоловік з Оксаною Мороз, Олексій Арестович, який залишив свою посаду на тлі заяв, які він зробив після трагедії в Дніпрі. Потім почались його дивні заяви, він спочатку вибачився. До того, як він вибачився, була офіційна заява військових повітряних сил, які сказали, що ми не можемо збивати такого типу ракети, і сталося те, що сталося, це дійсно ракета ворожа, яка потрапила в будинок. Потім він відізвав свої вибачення, а потім він написав листа і пішов у відставку. Це була, напевно, історія протягом 3 днів. Обурень, обговорень, всі, хто хотів, написав про Арестовича, все, що думав. І Оксана писала, у тебе було дуже слушне запитання на тлі цієї історії, ти написала прямо в лоб. Я тільки одного не розумію, хто оплачує цих ботів, які проходять і захищають Арестовича. Як ти бачиш, що це дійсно підключається ботаферма? Якщо виникає ось така історія з публічною особою, а ми знаємо, що ботаферми приходять і від опозиційних таборів, і від владних, якщо так можна сказати. Ми не тримали свічку, але ми бачимо вектор цих коментарів. То як ти суто технологічно бачиш, що ось до тебе прибігли і до Тетяни Трошинської, це наша колега з Громадського радіо, вона теж досліджує інформацію під час повномасштабної війни. Насправді, оцей кейс з Тетяною і з її дописом, він став ключовим в тому, щоб я вже могла публічно стверджувати, що там задіяні боти. Тому що одна справа, коли ми там бачимо коментарі від ботів чи поширення від ботів, це одна історія, а інша історія, коли це відбувається злагоджена кампанія по їхньому застосуванню. Що відбулося? Тетяна Трошинська написала допис, в якому достатньо аргументовано, так критично розібрала кейс Арестовича і його присутність в інформаційному просторі. Власне, цей пост проіснував достатньо короткий період часу, кілька годин, і потім його Фейсбук заблокував. При тому, що в цьому дописі було аж одне слово, до якого теоретично можна було
приколупатися, це слово «русня». Але допис взагалі був про інше. Тобто, якщо навіть штучний інтелект, він би цей допис проаналізував, він зрозумів би, що допис про одне, слово просто було там вжите, і про якусь ненависть говорити там не доводиться. Ось, тим не менше, цей допис був заблокований. Такі прецеденти в нас дуже часті, і вони говорять про те, що просто пішли масові системні скарги. Тому, що ми бачимо по Арестовичу? Що з одного боку, так, він здобув певний пушинг в вигляді там марафонів, своїх висловлювань і так далі, і отримав певну медійність, але зараз він в інформаційному просторі був та й залишиться, я впевнена, інструментом, який виконує певні ролі. Наприклад, відволікання від певних подій і явищ. І я впевнена, що конкретні його висловлювання, це вже моя гіпотеза, моя суб'єктивна думка, вони були вчергове зроблені для відволікання уваги. Ось. І, власне, він з цією ролью, він справляється достатньо ефективно, і раніше справлявся, і ми бачили його контроверсійні заяви не один раз в певні моменти часу, потрібні моменти часу. Ось, просто питання ціни цього. Тобто завжди, коли є якась певна дія, то є в її негативний ефект і позитивний ефект. От від цієї дії Арестовича явно негативний ефект, він був значно більший. І більше того, він ще й може мати якусь певну відкладену історію. До речі, ми її побачили, цю відкладену історію. Вчора при авіакатастрофі відразу пішла ось ця хвиля, що це українське ПВО, збили ракету, вона впала на дитячий садочок, там на гелікоптери і там інші несенітниці російської пропаганди. Ти знаєш, я хочу, щоб ми були об'єктивні, і я виступлю на кілька хвилин адвокатом Арестовича. Після того, як все це з ним сталося, він сказав, я процитую в інтерв'ю, в останньому відеоінтерв'ю, яке він дав, він сказав, що це була організована кампанія, яку організували проти нього, і організували люди, як він сказав, травмовані війною, і травмовані цією трагедією, що сталося в Дніпрі. І він каже, що я не відразу зрозумів, що це була спеціально організована кампанія проти мене, і він каже, що її провела опозиція спільно з росіянами. Тобто... Які ознаки? Тут в мене одне просте запитання. Які цього ознаки? До критичні пости про Арестовича написали люди, які це робили раніше, які це робили, в принципі, завжди, критикували його як інструмент. У вас дуже висока самооцінка, і ви принижуєте людей, які вас критикують, тому що ви не готові сприймати критику. Чого? Ну, це я вам як кажу, на ту сторону стаю. Раміна, мені плювати на людську думку з такої високої вишки, що навіть невдобно. Мені особисто проходили в коментарі, і знайомі, і незнайомі люди писали про те, що я так само займаюся розколом і хейчу Арестовича. При тому, що в моєму дописі було просто одне питання про ботів. Ніякого хейту, ніякої оцінки Арестовича не було. Потім я просто додала текст Тетяни, тому що попросили подивитися, який же ж текст, власне, заблокували. Якби тебе запитала людина, яка взагалі не знає Арестовича, на якійсь конференції, і ти розповідала про нього в презентації. От людям, які не знають, що таке українські срачі, як ми живемо, чому ми так на фемінітиви реагуємо. Хто такий Арестович? Це людина, яку винесла хвиля популярності в момент найбільшої кризи, яка в нас була. Ось в людини, всіх людей була в той момент прикута увага до інформаційного простору. Ця людина чітко засоціювалася зі спокоєм, який був всім необхідний. І ось ця перша більшість людей тоді вперше про нього почули. І за ними чітко ось ця перша думка закріпилася. Людина робить мені щось добре. Все решта, воно проходить через цю призму. Тобто це класичний приклад ось цього першого контакту, першого джерела. Тобто так, в нього були свої старі прихильники, але їх стало непомірно більше. І це чітко показує навіть аудиторія переглядів на його Ютубі, чи там аудиторія його підписників. Тобто люди вперше про нього дізналися, коли він працював
працював заспокійливим. В людей чітко за ним закріпився маркер, це людина мені щось робить добре. І далі, коли він вже почав робити погане, то вже нам потрібно цих людей переконувати в тому, що це не так. А це, як показує статистика навіть поширення фейків, в 6 разів важче, як мінімум, ось чим відповідно ось цей перший контакт. Але тут важливо розуміти, що такими інструментами завжди хтось користується. І те, що ми говоримо про ботів, це означає, що хтось в це вкладає гроші. І це означає, що це буде використано як інструмент. І якщо його міряють в рейтингах, то це буде використано як інструмент. І те, що ми його, на жаль, побачимо на виборах, і він буде використаний як інструмент на цих виборах, це факт. Ось, я дуже здивуюся, якщо цього не буде. Ось, і скажу, що щось в цьому світі, видать, таки помінялося, якщо Арестович у нас не буде на виборах. Але я впевнена, що він там буде. І, до речі, там ще є другий пан на букву П Поворознюк, я не можу запам'ятати його прізвища. А це, щоб ви догадувалися, в тому цілу ніч не спали, догадувалися, що ж це було? Який працює по цьому ж паттерну, який сказав, рубить таку правду матку, ось його тягають у всі ефіри, там Мосійчук і так далі. Ось це так само абсолютно такий ж самий класичний кейс. Я не здивуюся, якщо вони разом зроблять партію якусь, і тоді це буде взагалі там розрив. Давай, я хочу, щоб ми встигли поговорити про лекцію, яку прочитав військовий Валерій Маркус. Він опублікував лекцію для сержантів 47-ї бригади Магура ЗСУ. І він, до речі, каже про інформацію, як вона потрапляє на фронт, які люди взагалі прийшли на фронт, хто пішов і записався, тому що це був якийсь імпульс, як каже Валерій. Може, він потім пожалкував про це, але він зараз опинився на тому місці, де він зараз є. У нього була така шикарна фраза, що багато з нас тут опинились не на своєму місці, але так склали життєві обставини. І на початку цієї лекції, ви зараз бачите відеоряд з цієї лекції, ми залишимо ссылку, щоб ви подивились від початку до кінця бажано. Він починає з того, що він нарізав звернення різних військових з різних українських частин, які кажуть, що їх командування бросило, ми не можемо виконувати бойові завдання. Завдання були поставлені, але не було там надано озброєння чи ще щось, не було створено умов. І, власне, він починає після цієї нарізки пояснювати, що взагалі відбувається. У нього є дуже великий кейс, який стосується інформації. Я думаю, Оксана, ти теж дивилась, і тобі було цікаво послухати його роздуми, як люди, які наслухались про російську інформацію, чи не про російську, чи іншу, як вони потрапили на фронт, і, власне, як вони уявляли собі своє життя там, і ці уявлення в голові, як вони потім виливаються в дії цих людей. Я б сказала, що тут навіть не треба спойлерити, я дуже хочу замотивувати, хто не подивився, подивитися це годинне відео повністю. Я тут просто зверну увагу на іншу дуже важливу річ, чому це відео важливе. Тому що тема дезертирства, про яку він говорить, тема ось цих звернень, вона в нашому інформаційному просторі стараннями Росії достатньо давно і достатньо сильно. І дуже важливо, що вона однобоко. Тобто ми бачили хлопців, які кажуть, що вони голі і босі, десь ще хтось в нашому оточенні є в цих хлопцях, і він точно зуб дає, що так воно всюди, і в нас немає ніякої альтернативної інформації. Це була дуже велика недокомунікація, ось коли це явище не пояснювали. І от фактично Маркус, він перший, хто це розклав просто по поличках і привернув до цього явища увагу з точки зору причинно-наслідкового зв'язку, що в нас люди дуже не люблять. Тобто вони звикли бачити щось одне, просте, воно однозначне, біле і чорне, ось, і там все решта неважливо. І те, що він зробив, окрім багатьох інших моментів цієї лекції, він почав комунікувати дуже правильно причинно-наслідковий зв'язок, чому стається дезертирство. Воно стається через комунікаційні проблеми. Є дуже чітка ієрархія спускання інформації. Вона так само не тільки в війську, вона всюди так. Тобто є хтось, хто володіє всією інформацією, і далі вона починає дозуватися. І коли вона доходить до виконавців, то їм дається тільки та інформація, яка потрібна тут і зараз. Я проведу дуже просту аналогію. Коли ви йдете на курси там допомоги, медичної допомоги, ви не лікар, ви нічого в цьому не розумієте, і вас і це якісні курси, і з вас хочуть зробити людину, яка буде корисною в момент якоїсь масової атаки і так далі, вам дадуть
5-6 простих речей, які ви точно зможете запам'ятати і точно зможете повторити, враховуючи, що ви це будете робити в шоковому стані перший раз в житті. І тут потрібно пам'ятати, що цю технологію вже з 2014 року використовує Росія. Тобто вона працює, от я з Любов'ю Цибульською записувала інтерв'ю, і там залишимо зараз на це інтерв'ю чітко, де вона розказує про цю технологію, де вони заходять в чати з рідними, де рідним віюється ця думка, де рідні потім говорять про це військовим, підштовхують їх до цього, і ніхто не думає про наслідки, і ніхто не думає саме головне, чи є це взагалі інструментом досягнення їхньої цілі. Тобто це ключове. Але коли ми йдемо через авторитетів, таких як Маркос, коли ми починаємо про це говорити, коли ми оцей вакуум інформації заповнюємо не тільки тим, що в тіктоках шириться, але ще і адекватною інформацією, як це працює, ми стаємо на крок вирішення цієї проблеми. У нього взагалі є така лекція, вона дуже чесна і дуже відверта. Тобто, напевно, таких комунікацій дійсно не вистачає. Там є такий класний епізод, я була просто для себе, це прям оголена правда. Він питає людей, які сидять в залі, а ви знаєте, там калібр такої-то зброї, ви знаєте, з чого там складається, а ви знаєте, що на озброєнні які танки в Російській Федерації? І люди, які вставали, вони казали, або забув, сержанти, або забув, або не пам'ятаю. І він сказав, скажіть правду, ви просто не знаєте. Він взагалі каже про шлях людини, яка вчилась в окопах, він таки каже, ми не можемо піти там на 2 тижні, на 2 місяці повчитися, потім повернутися. Ми маємо і вчитися, і воювати. Тобто це така відверта, абсолютно, може комусь неприємна, але правда. Тому ми дуже радимо подивитись цю лекцію обов'язково. І вони перекидаються на цикл лекцій колег цього сержанта, тобто, я так зрозуміла, буде продовження. І це дуже варто, просто всім ми тут всі посилання залишимо, щоб ви, якщо маєте можливість, обов'язково подивилися. Ну що, у нас є Ірина Фаріон, і є телеканал, який може з'явитись черговий, чи то на гроші Медведчука, чи то під егідою Медведчука, чи то канал, який понесе думки, які так і не розквітли в Україні Медведчука. Коротенько скажемо, що він має назву, напевно, Ukrainian World News. Він ще не отримав ліцензію і здатність бути в Т2. Т2 – це така мережа, яка покриває більшість українців. Для тих, хто не користується Ютубом, для тих, у кого нема тарілки, супутника і так далі, тому подібне. Більшість українців на Т2, його поки нема, тому що Нацрада не прийняла остаточне рішення. Але ти знаєш, Оксана, оце ми з тобою записуємо відео, я так зрозуміла, що нам треба знайти зовсім невелику суму, як пишуть медіаексперти, $300 мільйонів на місяць, і все буде нормально. І ми можемо нарешті розгорнути. Влаштувати свій телемарафон – це добовий. Не чекати, що хтось там покличе чи взагалі. Ось така ціна питання. Насправді в цьому телеканалі там дуже багато прекрасних в лапках є речей, починаючи від їхньої назви, яка о диво дублює старий розкручений проект Інтерньюз, який називається Ukrainian World, який давно існує і який достатньо добре комунікує і ефективно комунікує на міжнародну аудиторію. Чому потрібно було дублювати цю назву? Питання відкрите. Починаючи від людей, які працюють на цьому каналі, і про яких ми вже скільки разів ви всі говорили про те, що має бути інститут репутації. Не можуть люди, які працювали і наближали війну на каналах Медведчука, вони не можуть бути в професії, і тим більше не можуть зараз запускати канали. Мені вчора сказали, що цей канал може бути в телемарафоні. Я відмовляюся в це вірити з точки зору того, що не хотілося б, щоб це було правдою. Ти можеш відмовлятися, але це, я вчора читала теж аналітику, це просто каже закон. Якщо ти відкриваєш телеканал, ти маєш виконувати норму закону. У військовий стан норма закону нам каже, що ти маєш транслювати телемарафон. Я так зрозуміла, що вони не збираються цього робити. Їм хочеться робити щось своє, бути повноцінним інформаційним каналом новинним, як це було до повномасштабного вторгнення. Подивимося, як воно буде. Зараз ми можемо констатувати одне, що, на жаль, питання інституту репутації, воно вже стоїть руба. І вкрай важливо, що я розумію причину, чому зараз цьому інституту репутації і по багатьох причинах не дається така увага і немає наслідків, але те, що російські відверті пропагандисти, які жили в Україні, опиняються за її межами під час війни, і це ніхто нічого не робить, і опиняються в Сполучених Штатах, ось ці пропагандисти, і Діани Панченко і так далі, ось Діана Панченко в Росії, скоріше за все, але там інший пропагандист в Сполучених Штатах опинився, це велике питання до того, щоб інститут репутації після перемоги це от просто
просто один з дуже важливих елементів, які має запрацювати. Ось, і, звісно, питання шкоди, яка буде нанесена цим каналом, воно відкрите, але, звісно, про це ще говорити рано, але прогнози достатньо невтішні, якщо чесно. Не знаю, як поміряти інститут репутації, чи має він вагу в Україні. Моя відповідь – ні. Взагалі, на це завжди заплющували очі, і оця невеличка... Він має з'явитися. Має з'явитися, безсумнівно, да. Окей, Ірина Фаріон. Я маю зізнатись в тому, що я дуже люблю цю жінку, тому що я не володію так класно, як володіє вона українською мовою. Я її дивлюсь, знаєш, як я слухаю українські і російські пісні, якщо вони мені там десь трапляються в публічному якомусь просторі, я слухаю текст, бо це якось професійний. Про що людина співає, що там вкладає. От Ірина Фаріон, вона мені по красоті і по тому, як вона пересипає красивими українськими словами, їй нема рівних. Оксана Забушка теж сюди, тому що це люди, які знають досконало українську мову. Але я бачу, що людей дуже плющить ця тема її поведінки, її суджень. Тобто для мене Ірина Фаріон, от якщо Арестович тобі і мені він, в принципі, з позначкою мінус, да, то Ірина Фаріон, вона така екзальтована людина з позначкою плюс. Я просто колись давно робила опитування, хто її сприймає всерйоз, і більшість, ну це моя, як ти скажеш, інформаційна бульбашка, більшість не сприймають її всерйоз, а поділяють мої погляди на те, що треба її обов'язково слухати і навчатися української мови. В мене до неї інше відношення, як до інструменту, і я якраз бачу її як інструмент, який шкодить тому, щоб люди вчили українську мову, тому що на таких насильницьких методах ти її не вивчиш. І тут я хочу процитувати Данила Мокрика, який, я не досліджувала це питання, але його експертизі я вірю, який навів іншу паралель, яка мені дуже подобається, що не паралель, це факт з його досліджень. Він там наводить цікавий факт, що за часів Радянського Союзу Ірина Фаріон з таким же натхненням вчила іноземців в російській мові. І дуже дивно чомусь таке співпадіння, що та ж сама, і навіть в неї там якісь відзнаки за це навчання іноземців в російській мові вони були. І дуже дивно, що та ж сама технологія, вона зараз застосовується стосовно української мови, якраз в момент, коли була оця хвиля розколу українців по питанню української мови, тому що вона в нас там то піднімається, то опускається в інформаційному просторі. І чомусь Ірина Фаріон, вона в цих питаннях розколу українців по питаннях мови, вона завжди займає якусь певну позицію. І от з точки зору інструменту, я не знаю, яка в неї мотивація, але з точки зору того, яку вона роль відіграє в цьому, виникає багато запитань стосовно того, чи не працює вона корисним ідіотом, а чи більше чимось в сторону Росії. Ірина Фаріон тобі сказала, от бачите, а я з цим б'юсь скільки-то років. Я хочу жити в своїй державі. Ти знаєш, вона для мене людина, яка абсолютно класно вписалась в справжній правий рух, який би такий був у нас в Україні, який є в Європі, є в Італії, в Австрії, в Німеччині, у Франції, ми знаємо, праві підняли рейтинги собі і були на межі потрапляння, в Італії вони там потрапили. Тобто вона такий суто європейський продукт, і вона єдина, напевно, людина з правими чіткими поглядами, на відміну від тієї партії, яку вона представляла, це партія «Свобода», вони були просто імітуючими праві погляди, а такими насправді не були. Велике питання щирості її поглядів. От в мене абсолютно одне до неї питання, наскільки вона є корисним ідіотом чи агентом. От мене слухай, вона ж не перший раз це каже. Я за нею спостерігаю більше 5 років. Тобто вона в своїй ніші там сидить і викладає. Так, а ніхто не сказав, що це разовий проект. Тобто, знову ж таки, я зараз про конспірологію вже в якійсь мірі, але просто, якщо подивитися на її роль в інформаційному просторі, то, на жаль, ця конспірологія, вона сама собою проходить в голову. Може, ти і права, до речі. Раз ми прямо про такі інтелектуальні речі заговорили, у нас наостанок є дуже цікавий особисто для мене кейс, який називається «Суперечка В'ятровича і Грицака». Ця суперечка така досить вузька і точиться в інтелектуальних колах. І ти знаєш, вона почалась з того, а взагалі українські інтелектуали мають право виходити в пабліки, нехай це будуть європейські медіа чи якісь майданчики, і дискутувати чи якось спілкуватись там на одних майданчиках з росіянами. Це я кажу про
Андруховича, який вигріб по повній програмі за те, що він німецькою мовою розмовляв на одній радіостанції. Там був присутній росіянин, який теж розмовляв німецькою мовою. Він абсолютно був на боці України, але Андрухович від нашої української літературної спільноти, і там були і його і учні, і тим, яким допомагав, він просто подався в такому тотальному осуду. Так само пізніше, правда, був шквал, як він сам пояснив, професор Ярослав Грицак. Він сказав, що навіть було створено 2 твіттер-аккаунти, які почали від його імені щось там писати. І він сказав, що це якась атака просто на мене за те, що він дав інтерв'ю російському опозиційному медіа, якщо так сказати, «Медуза», і теж пояснив, хто є хто в українській історії. От яке твоє враження і твоє взагалі судження, чи виходити таким інтелектуально розвинутим і розумним людям, непересічним українцям, якщо вони відчувають в собі сили, давати якісь коментарі і дискутувати з тими людьми, якими у них не виникає запитань, і вони, може, і працювали раніше? В мене завжди питання, кому давати. Тобто, якщо ми аналізуємо кейс з Грицаком і з «Медузою», то за ствердженням Грицака він дав ці коментарі на початку повномасштабного вторгнення, а опублікували їх тоді, коли опублікували. І це чергово доводить, що російські медіа про їхню ліберальність, допомогу Україні і так далі, вже от просто язик болить говорити про те, що там немає тих, які це роблять, або там їх такий незначний відсоток, що він просто губиться в цьому всьому. От, здебільшого всі інші, вони використовувалися і використовуються для маніпуляції. Ось, і які б не були наміри, і що б не було сказано, завжди можна перекрутити. Ось, і, власне, я впевнена, що ось цю публікацію, це вже моя суб'єктивна думка, що ця публікація Грицака в «Медузі», вона не даремно вийшла саме тоді, не даремно вийшла на тлі попередніх скандалів, зрозумілою реакцією українського суспільства і так далі, і так далі. Тобто це легко можна було проаналізувати і зрозуміти, що так воно буде, і воно попрацювало зрештою. От, Грицак веде цікаві діалоги зараз з В'ятровичем стосовно Бандери. Ось, і це якраз от такий приклад, площадкою його стало історично, правда? І це достатньо цікаво спостерігати за обміном аргументами. Ось, вони різні, до них по-різному можна ставитися. До речі, от буквально сьогодні зранку слухала розгорнуте інтерв'ю В'ятровича якраз по цьому, тому що на історичній правді, як на мене, там таке достатньо якесь куце вийшло. Ось, а от на Радіо НВ він дав достатньо широке інтерв'ю, де аргументував свою позицію, і це дійсно от такий діалог, за яким цікаво спостерігати. Ось, і він якраз про дуже важливу річ, яку російська пропаганда просто в хвіст гриби використовує, це постать Бандери і все, що з ним пов'язано. Ось, і ось такі дискусії, вони можуть бути, як ми бачимо, вони потрібно, щоб вони були, тому що вони виливаються і в іноземний простір, і, відповідно, ця дискусія, вона якраз піднімає ті питання, які потрібні, щоб піднімалися, тому що це боротьба з ось цією міфологізацією, яка відбувалася до цього. А що Росія? До кого там спілкуватися? Ну, тобто, з ким? Ну, тобто, росіяни, вони, якщо хтось з наших сідає з ними там і дискутує, то вони потім це використовують для легалізації себе. Я вважаю, що поки в нас іде гостра фаза війни, вдавати росіянам черговий козир і легалізувати їх в нашому інформаційному просторі або в західному інформаційному просторі нашою присутністю, це більше шкоди, чим користі. І ось це ключове. Да, він якби подув з європейських кіл до нас, до нашого інформаційного простору потрапив. Кому цікаво, ми залишимо 2 частини лекції, навіть і не лекції, інтерв'ю, які були на «Аналізуй». Це Сергій Плехій, він, власне, пояснює, що відбувається в головах академічної спільноти, в американській, в європейській, як вони збираються. В цьому році вперше зберуться там за скільки-то років 2000 славістів з усього світу. Вони будуть казати, як нам переписати ці підходи по вивченню історії, яка зветься «Територія Східна Європа», і дивитись нам нарешті, під яким кутом на Росію, бо те, що вона зараз коїть в Україні, це геть не вкладається в те, що ми знали про неї раніше.
Ну що, Оксана, у нас пролетіла з тобою година, як завжди. 5 тем, як обіцяла, ми проговорили. Ми залишимо все, про що ми говорили під цим відео, або на каналі «Аналізуй», або як не стати овочем. Якщо у вас є якісь запитання, побажання, ви б хотіли, щоб ми поговорили про це більше, чи ще раз розжували, чи, може, у вас є якісь обурення чи поради, як нам чіпати або не чіпати Арестовича з Іриною Фаріон, залишайте, пишіть, ми будемо раді. На цьому все. Дякую і до побачення. Дякую, Саша, дякую всім. До нових зустрічей.